Померла від кору у Рівному трьохмісячна дівчинка, яка народилась передчасно, підчепила вірус кору. Саме ураження мозку та легенів стало причиною смерті дитини. Документів, які засвідчували, що мати була вакцинована, немає. Дівчинку народили в перинатальному центрі. Коли ж медики побачили, що дитина у важкому стані, одразу направили до обласної дитячої лікарні. Стан її покращився, вона була переведена на другий етап виходження дітей. Проте через деякий час, протягом близько місяця, дитина з'явилася судоми, внаслідок чого порушилось дихання. Було діагностовано, проведено обстеження дитини, зроблене МРТ головного мозку з контрастуванням, де встановлено ваду розвитку головного мозку. За минулий тиждень на Рівненщині від кору захворіли 74 людини, з них 60 дітей. За словами завідувача епідеміологічного відділення обласного лабораторного центру Віктора Мороза, впродовж цих 4 місяців кількість хворих у Рівненській області мала найбільші показники серед міст України. Медики закликають всіх вакцинуватись, іначе кількість хворих збільшуватиметься. Вакцин, запевняють лікарі, вистачає. У нас зараз, ви знаєте, зміни до наказу, у нас зараз можна робити і дорослим без обмеження віку, тому закликаю дорослих робити щеплення, особливо це стосується жінок, які планують вагітність, тому що ви знаєте, що жінка, коли вагітна, і щеплення проти кору протипоказане. Тому треба це заздалегідь планувати, і коли ви плануєте там вагітність, потрібно подбати і про щеплення, зробити щеплення, і щоб захистити себе і майбутню дитину. Катерина Сіруб, Дмитро Мельничук, випуск новин.